Возлюблені у Христі, брати і сестри, дорога Великого Посту, освітлена Божим Словом, веде нас до пасхальної тайни. Саме на ній реалізується правда про те, наскільки Бог полюбив світ і кожну людину заокреме. Ще раз цю істину підкреслює сам Святіший Отець Франциск у папському документі «Милосердне обличчя», яким ініціює Євангельний рік Божого милосердя. Там читаємо: «У смерті і воскресінні Ісуса Христа Бог робить видимою свою любов, яка провадить аж до знищення людського гріха. Примирення з Богом стає можливим завдяки пасхальній тайні через посередництво церкви. Бог завжди готовий до прощення і ніколи не втомлюється, пропонуючи його щоразу у спосіб новий і неочікуваний. Кожен християнин прагне отримувати Боже і людське милосердя і його дарувати. Маємо для цього безліч нагод. Можемо приступати до таїнства сповіді, одержуємо від Всевишнього все необхідне для земного життя і дар вічного спасіння. Ми також є здатними пробачати іншим, чинити добро, співчувати, розділяти їхній біль і радість. Будучи справжніми свідками воскреслого Христа, словом і ділом проголошуємо всім навколо радісну звістку про те, що Бог живе, а Його милосердя і нетильні дари не вичерпні. На час святкування пасхальних тань бажаю, щоб радість, світло і мир Великого Дня наповнювали ваше серце, щоб воскреслий Господь додавав надії на те, що тягарі та клопоти щоденності, з'єднані з Христом Ісуса, провадять до повноти життя і Божі. Запевняю, що за всіх вас, довірених моїй пастирській опіці, молю Господа особливо за тих, хто зазнає несправедливості, суспільної нерівності, хто терпить через хворобу душі і тіла, хто через військове служіння чи з приводу виїзду за кордон у пошуках праці є далеко від близьких, хто сумує і повчає себе самотньо. Піднесімо вгору серця і разом з усіма віруючими визнаймо: Христос воскрес! Воістину воскрес!